Третій псалом. Господи, як намножилося напасників моїх! Многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому у Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа воззвав, і він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не убоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей твоїх благословення Твоє. Шостий псалом. Начальнику хору на восьмиструнних інструментах. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе? І у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться усі вороги мої, і нехай із соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Сьомий псалом. Плачевна пісня Давида, яку він співав Господу з приводу Хуса, сина Веніамінового. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене, і від усіх гонителів моїх визволи мене. Щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли немає визволителя і спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине у порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І сонм народів оточить Тебе, над ним високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог – суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму і викопав її, і упав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього.
Дев'ятий псалом. Начальнику хору після смерті Лабена. Славитиму тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса твої, буду веселитися і хвалитися тобою, буду співати імені твоєму, Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем твоїм. Бо ти вчинив суд мій і справу мою, ти сів на престолі, суддя праведний. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти, і загинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік. Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. І будуть надіятися на тебе усі, хто знає ім'я твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про діла його, бо він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх. Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали твої у воротах дочки Сіонової. Буду радіти спасінню твоєму. Опадали народи у яму, яку викопали, у сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом його, який він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники у пекло, усі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює убогого. Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумують. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. У гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи його оскверняються. Суди твої далекі для нього. На ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся, зроду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підглядають за бідними. Підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного. Хапає і тягне у сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресне, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука твоя і не забудь убогих твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить, ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом.
зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь – цар на віки віків, а язичники згинуть із землі його. Господи, ти чуєш бажання убогих, підкріпуй серце їхнє, відкрий вухо твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Десятий псалом. Начальнику хору. На Господа я надіюся. Як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах. Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти у темряві, у непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний? Господь у храмі святім своїм. Господь на небі престіл його. Очі його на убогих споглядають, зір його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого. Той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем пролє він на грішників, палаюче вугілля, вогонь і сірку. Палючий вітер – частка чаші скорботи їхньої. Бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице його. Одинадцятий псалом. Начальнику хору. На восьмиструнному інструменті. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий тих, що говорять: язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь? Ради страждання убогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся у ньому. Слова Господні – слова чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні із синів людських. 12-й псалом. Начальнику хору. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця? Доки відвертатимеш лице Твоє від мене? Доки носитиму думи мої у душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч? Доки буде підноситися ворог мій наді мною? Зглянься і почуй мене, Господи Боже мій. Просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій: я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. П'ятнадцятий псалом. Пісня Давида. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі його сотворив Господь, усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи у тих, що біжить до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь
частина спадку мого і чаші моєї. У тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли у кращих місцях. Спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся, тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї у пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости і у правиці Твоїй блаженство вічне. Шістнадцятий псалом. Молитва Давида. Почуй, Господи, правду мою, зважне благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. У ділах людських за словами уст Твоїх я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене. Очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи! Випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Сімнадцятий псалом. Пісня Давида. Начальнику хору. Раба Господнього Давида, який виголосив слова пісні цієї до Господа, коли Господь визволив його від рук усіх ворогів його і від руки Саула. І він сказав: «Возлюблю Тебе, Господи, кріпости моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на Нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене. Кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні обплутали мене. В тісноті моїй я призивав Господа, і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його. І затряслася, захиталася земля, тремтіли і тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь. Піднявся дим від гніву його, і з вуст його вогонь палючий, палаюче вугілля, сипалось від нього. Він прихилив небеса, і зійшов, і морок під ногами його, і воссів на херувимів,
і полетів, понісся на крилах вітру. Хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогненне вугілля. І загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені. Бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені. І воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш із милостивим милостиво, із справедливим за справедливістю Його, і з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Бо Ти народ поневолений спасаєш і пиху гордих приборкуєш. Ти засвідчуєш світильник мій, Господь Бог мій просвічує темряву мою. З Тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа? Хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як волення, і на висотах моїх ставить мене. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми, бо Ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати до Господа, але Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці топчу їх. Ти врятував мене від людського заклоту, поставив мене на чолі народів. Народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною, навіть в укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити Тебе, Господи, між народами, і співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки.
19 псалом. Начальнику хору. Вислухає тебе Господь у день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконує всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого. Зі святих небес своїх відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, у який би день ми не звертались до тебе. Двадцять другий псалом. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим, там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого. І оселюся в домі Господнім на довгі дні. Двадцять четвертий псалом. До тебе, Господи, підношу душу мою. Боже мій, на тебе я уповаю. Не дай мені осоромитись, не допусти, щоб вороги мої втішились перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, укажи мені путі твої і навчи мене стежок твоїх. Настав мене на істину твою і навчи, бо ти – Бог спасіння мого, на тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя твоє, Господи, і про милість твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене у милості твоїй, Господи, заради благости твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні – милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його.
26 псалом. Господь, просвічення моє і спаситель мій, кого боюся? Господь, захисник життя мого, кого устрашуся? Коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли і військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли і ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятись на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене у домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хвали. Буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім. Нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. 27-й псалом. Псалом Давида. До тебе, Господи, взиваю я. Боже мій, не будь мовчазний до мене. Бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не осуди мене із нечестивими, і не погуби із тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх. Відплати їм заслужене ними, за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословенний Господь, бо Він почув голос моління мого. Господь – помічник мій і захисник мій, на Нього уповало серце моє. Він допоміг мені і оновив тіло моє. Я віддам йому хвалу піснею моєю. Господь – кріпость людей своїх, захист і спаситель помазаника свого. Спаси, Господи, людей твоїх і благослови насліддя твоє. Паси їх і піднось їх повіки. 29-й псалом. Пісня на оновлення дому. Прославляю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою,
але відвернув ти лице твоє, і я захитався. Тоді до тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію? Чи ж буде порох славити тебе та сповіщати про істину твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені. І ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить тебе душа моя і не умовкає. Господи Боже мій, буду славити тебе повік. Тридцятий псалом. Начальнику хору. На тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитись повіки, правдою твоєю спаси мене. Прихили до мене вухо твоє, поспіши визволити мене. Будь мені Богом заступником і домом пристановище, щоб спасти мене. Бо ти сила моя і пристановище моє, заради імені твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене із сіті, яку таємно поставили на мене, бо ти заступник мій, Господи. У руки твої віддаю дух мій. Ти визволив мене, Господи, Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів. Я ж на Господа уповаю. Возрадуюсь і звеселюся милістю твоєю, бо ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою. Не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє. Бо виснажилося у недузі життя моє, і роки мої у зітханнях. У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я забутий у серцях, як мертвий. Я став, наче посуд розбитий. Бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб узяти душу мою. Але я на тебе, Господи, уповаю і кажу, ти Бог мій. У руці твоїй доля моя. Визволи мене з рук ворогів моїх, від гонителів моїх. Просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи. Нехай не осоромлюся тим, що призивають Тебе, нехай осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло. Нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благости Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться Тебе, яку наготував ти для тих, що уповають на тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх у сяйві лиця твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом твоїм від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місці захищеному. Я ж сказав у відчаї моїм, відкинути я від очей твоїх. Але почув ти голос молитви моєї, коли я взивав до тебе. Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше всіх, хто уповає на Господа. Тридцять другий псалом. Радуйтеся, праведні, у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній псалтирі. Співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням, бо Слово Господнє праве і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче уміг, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля,
Нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі, бо він сказав і сталося, він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його із роду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських. Дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їхні від смерти і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо він – поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємось на святе ім'я його. Милість твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на тебе. Тридцять четвертий псалом. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою. Нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром і ангел Господній, нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і убогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні. Про те, чого не знаю я, вони допитують мене. Віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася. Наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив сумуючи та плачучи, наче за матір'ю. А вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю за що. Спокушаючи, насміхаються, скригочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитись на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини. Бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли. Розширюють на мене уста свої і кажуть: добре, добре, бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Господи, і заступись за правоту мою. Розбери тяжбу мою, Господи мій, Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм: добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали: ми поглинули його. Нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють із мого нещастя.
Нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене. Нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй. І нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму. А язик мій буде звіщати правду твою та прославляти тебе по всі дні. Тридцять п'ятий псалом. Начальнику хору, раба Господнього Давида. Навчився беззаконник грішити в серці своєму. Нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх. Але слова уст його неправда і лукавство. Він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика, про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи. Яка велика милість Твоя, Боже! Сини людські під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх. Бо в Тобі джерело життя, у сяйві Твоїм ми бачимо світло. Нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем. Нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене. Бо впали ті, що чинили беззаконня, упали і не можуть встати. Тридцять шостий псалом. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на Нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на Нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся. Не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника. Поглянеш на місце його і не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скригоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні у пишноті й гордині своїй, як дим, щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже, ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим або щоб діти його просили хліба.
Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його у благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені. Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його, та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські. Але минув він, не стало його. Шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей – мир. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців – загибель. Спасіння ж праведним від Господа. Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони – надіялися на нього. Псалом 40. Начальнику хору. Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його і охоронить життя його. Блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед тобою. Вороги мої у злобі кажуть про мене, коли він помре та загине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене. Словом лихим ображають мене, говорячи: він ліги вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. І з того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною. А мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем твоїм навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля од віку і до віку. Амінь. Амінь. Сорок перший псалом. Начальнику хору. Повчання синам Кореєвим. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим? Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня: де Бог твій? Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними у дім Божий з піснями радости і хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душа моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій. Тому згадав я тебе в землі Йорданській і Єрмонській, з гори Малої. Безодню, безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої
пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої та говорять щодня, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся у мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Сорок другий псалом. Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим. Від людини лукавої і злої визволи мене, бо Ти – Бог сили моєї. Навіщо Ти відкинув мене? Чому я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє і істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і в оселі Твої. І ввійду я до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях, Боже, Боже мій. Чому сумуєш, душе моя? Навіщо хвилюєшся у мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Сорок третій псалом. Начальнику хору. Повчання синам Кореєвим. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив Ти в часи їхні, часи давні. Рукою Твоєю Ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а Твоя рука, і Твоя сила, і світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій, Ти той, що даєш спасіння Якову, з Тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших, і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога і месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого. Не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерті покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог? Бо Він знає таємниці серця, але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє? Забуваєш скорботу та біду нашу? Бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю утоптане. Воскресне, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради. В
45-й псалом. Начальнику хору синів Кореєвих на музичному інструменті аламов. Пісня. Бог нам пристановище і сила, скора допомога у біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається. Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства. Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. П'ятдесятий псалом. Начальнику хору псалом Давида, коли приходив до нього пророк Нафан після того, як Давид увійшов до Версавії. Молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаво перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість і спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців. П'ятдесят перший псалом. Начальнику хору повчання Давида після того, як приходив доїк ідуміянин і доніс Саулу, сказавши йому, що Давид прийшов у дім Авимелеха. Чого хвалишся злодійством сильний? Зловживаєш милосердям Божим кожен день. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця.
викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні і убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, я уповаю на милість Божу повік, буду вічно славити тебе, Боже, за все, що ти вчинив для мене. Буду надіятись на ім'я твоє, бо ти милостивий до праведних твоїх. П'ятдесят третій псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Повчання Давида, коли прийшли з Зефеї і сказали Саулу: чи не в нас ховається Давид? Боже, в ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх. Бо чужі повстали на мене і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог допомагає мені, і Господь підкріплює душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. 54-й псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Повчання Давида. Вислухай, Боже, молитву мою, і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців. Бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилось у мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав: хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити у пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я у місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а всередині його беззаконня та кривда, і не зникають з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходились і до дому Божого разом ходили, нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх, посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене. Увечері і вранці, і опівдні буду благати і молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог, і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо немає в них каяття, і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт Його. Уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба. Масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть Він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі. Кровожерні і підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе. 55-й псалом. Начальнику хору про голубку, що мовчить на самоті. Пісня Давида, коли филистимляни захопили його у Гефі. Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік і день у день гнобить мене. Щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене.
Вдень я не буду боятися, бо уповаю на тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, тобі відомі всі страждання мої. Збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу тебе. З того знаю, що ти, Боже, зі мною. Богом я хвалюся в словах, у Господі хвалю слово Його. На Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина. У мені, Боже, молитва до тебе, щоб возносити тобі хвалу, бо ти визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих. Псалом 56. Начальнику хору. Не погуби. Молитва Давида, коли він утік від Саула в печеру. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на тебе надіється душа моя, і в тіні крил твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч із неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, зуби їхні, як списи, і язик їхній, меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою, викопали для мене яму і самі упали у неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Вставай, слава моя, встаньте, псалтир і гуслі. Встану я рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе між людьми, бо до небес піднеслася милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. П'ятдесят сьомий псалом. Начальнику хору. Не погуби. Чи правду говорите ви, сильні? Чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці. Неправду сплітають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні. Від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би і як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів. Нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили. Нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній. А праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу та пройде ногами по крові нечестивців. І скажуть люди, справді добре бути праведним, бо є Бог, є суддя справедливий на землі. 58-й псалом. Начальнику хору. Не погуби. Молитва Давида, коли Саул послав стерегти дім його, щоб умертвити його. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене. Спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні,
не за беззаконня мої і не за гріх мій. Господи, без провини моєї вони йдуть на мене. Встань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже сил, Боже Ізраїлєву, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони жадібні до крові, як пес, і обходять місто. Ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в тобі, Боже, ти заступник мій, ти Бог мій, і милість твоя попередить мене, Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не убивай їх, щоб люди не забули закону твого. Розвій їх силою твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх – то гріх душі їхньої. Хай будуть спіймані у гордині їхній, за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами, спраглі крови, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. А я буду оспівувати силу твою, щоранку прославлятиму милість твою, бо ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сило моя, тобі я буду співати, бо ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. 59-й псалом. Начальнику хору. На музичному інструменті Шушан Єдуф. Псалом Давида, коли він воював із Сирією Месопотамською і з Сирією Цованською, коли Іоаву, повертаючись, знищив 12 тисяч ідумеїв у долині Солінії. Боже, ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас. Але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслися улюблені твої, спаси їх правицею твоєю і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: «Возрадуюся і розділю Сихем, і долину Сокхов розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, твердиня глави моєї, Іуда цар мій, Моав чаша уповання мого, на Едом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені. Хто введе мене в укріплене місто, або доведе мене до Едому? Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших». 60-й псалом. Начальнику хору. На струнному інструменті псалом Давида. Почуй, Боже, молитву мою, вислухай благання мої. Від краю землі взиваю до тебе, бо ниє серце моє. Виведи мене на скелю, що для мене недосяжна, бо ти надія моя, ти скеля моя, ти захист мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитись в оселі твоїй та знайти спокій під покровом крил твоїх. Бо ти, Боже, почув молитви мої і дав мені насліддя з тими, що бояться імені твого. Дні до днів цареві приклади, і роки його продовжи від роду до роду. Хай буде він вічно перед Богом. Милість і істина нехай охороняють його. Я буду співати імені твоєму повіки і сповнятиму обітниці мої кожного дня.
61-й псалом. Начальнику хору Ідифумового. Тільки у Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє. Тільки Він твердиня моя і спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки, доки будете нападати на людину. Ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилась, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки у Богові спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій, спаситель мій, заступник мій, і не похитнувся повіки. У Богові спасіння моє і слава моя. Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш. А сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтесь до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила у Богові, і в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами його. Шістдесят другий псалом. Псалом Давида, коли він був у пустелі юдейській. Боже, Боже мій, до тебе зранку лину я, жадає тебе душа моя. За тобою знемагає плоть моя в землі пустельній, непрохідній, безводній. Як у святиню явився я до тебе, щоб бачити силу твою і славу твою. Бо милість твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть тебе. Так благословлятиму тебе в житті моїм, і в ім'я твоє піднесу руки свої. Як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють тебе уста мої, коли згадую тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про тебе, бо ти єси помічник мій, і під покровом крил твоїх возрадуюся. Припала душа моя до тебе, і правиця твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, упадуть у безодню підземну, уразить їх сили меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. 63-й псалом. Начальнику хору. Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй. Від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій і, мов стріли, кидають слова образи, щоб таємно стріляти у неповинного. Стріляють у нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця, але уразить їх Бог стрілою. Несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них. І нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. 66-й псалом. Начальнику хору. На струнних інструментах. Псалом. Пісня. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, щоб пізнали ми на землі путь Твою, в усіх народах спасіння Твоє. Нехай сповідують Тебе люди, Боже, нехай сповідують Тебе люди всі,
Нехай веселяться і радіють племена, бо ти судиш народи праведно і керуєш усіма племенами на землі. Нехай славлять тебе народи Боже, нехай славлять тебе народи всі. Земля дає плід свій. Благослови нас, Боже, Боже наш. Нехай благословить нас Бог, і нехай бояться Його всі краї землі. 67-й псалом. Начальнику хору. Пісня. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його. Нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого. А праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде, як переможець. Господь – ім'я Йому. Радійте перед лицем Його. Отець – сиріт і суддя вдовиць Бог. Він у святих оселях своїх. Бог одиноких вводить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу твого, коли проходив ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого, і Синай від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливав ти, Боже, на насліддя твоє, і коли знесилювалося воно, ти підкріпляв його. Народ твій ти оселив на землі твоїй, і з благости твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять удома, ділять здобич. Коли ж ви оселялися на землях своїх, то стали, мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забіліла, як сніг на горі Салмоні. Гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви заздрите, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити і буде перебувати на ній вічно? Колісниць Божих тьма і тисячі тисяч. Серед них Господь на Синаї у святині. Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний. Благословенний Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог, щоб спасати. У владі Господа ворота смерти. Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохати тім'я того, хто закам'янів у беззаконні. Сказав Господь, від вас сана поверну тебе, виведу з глибини моря, щоб обмочив ти ногу твою, як пси язик свій у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій, у святиню. Попереду князі і ті, що співали, за ними ті, що грали на струнах, а кругом діви із тимпанами. У церквах благословляйте Бога, Господа, від джерел Ізраїлевих. Там Веніамін молодший, князь їхній, князі Іуди, владики їхні, князі Завулонові, князі Нефалимові. Бог твій дав тобі таку силу. Утверди, Боже, те, що ти створив для нас. Ради храму твого в Єрусалимі царі принесуть тобі дари. Утихомир звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм, розвій тих, що готують війни. Прийдуть з Єгипту вельможі молитися, Ефіопія простягне руку свою до Бога, царство землі. Хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небес привічно. Ось він дає голосу своєму голос сили. Віддайте славу Богу. На Ізраїлі велич його і могутність його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів,
Він дає силу і твердість народу своєму. Благословенний Бог. Шістдесят дев'ятий псалом. Начальнику хору. На спомин. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї. Нехай біжать назад ті, що кажуть мені добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже. І ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть «Великий Господь!» А я немічний і убогий. Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і спаситель мій. Господи, не забарись. Псалом 70. На Тебе, Господи, я уповаю. Не дай мені осоромитись повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом-захисником, твердиною пристановища, щоб спасти мене. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо Ти – надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї. В Тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був наче диво, але Ти – тверда моя надія. Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожен день велич Твою. Не покинь мене у час старості, коли буде покидати мене сила моя, не залиш мене. Бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи, Бог покинув його, переслідуйте і схопіть його, бо немає визволителя. Боже, не віддаляйся від мене. Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на душу мою. Нехай покриють сором і безчестя тих, що шукають загибелі моєї. А я завжди буду уповати на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі. Уста мої будуть звіщати правду Твою, кожен день благодіяння Твої, що їм я не знаю числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже. Ти навчав мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої. І до старості, і до сивини не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всьому грядущому про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти. Боже, хто подібний до Тебе? Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але обернувшись, Ти втішав мене і з безодні землі знову виводив мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами, на струнних органах славитиму істину Твою, Боже. Буду оспівувати Тебе на гуслях, святий Ізраїлю. Радіють уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку Ти визволив, і язик мій щодня буде прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені. Псалом 73. Псалом Асафа. Навіщо, Боже, відкинув Ти нас назавжди? Навіщо розпалився гнів Твій на овець стада Твого? Пом'яни людей Твоїх, яких спочатку зібрала рука Твоя. Ти обрав як жезл насліддя Твого гору Сион, на якій оселився Ти. Піднеси руку Твою і поглянь на злочинство їх, що наробив ворог у святині Твоїй, у храмі Твоїм. Як звірі рикають вороги Твої у храмі зібрання Твого, поставили знамена свої замість знамен наших, наче в гущавині лісовій високо змахували сокирами, всі двері і всі оздоби ломами та молотами порозбивали.
Вогнем спалили святиню Твою на землі, осквернили оселю імені Твого. Сказали вони в серці своїм: зруйнуємо їх зовсім, і спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо, нема вже і пророка, і немає між нами такого, хто сказав би, доки це буде. Доки, Боже, буде ворог мучити нас, доки противник буде ображати ім'я Твоє, навіщо відхиляєш руку Твою і силу Твою? Гнівом могутності Твоєї урази їх. Боже, цар наш, раніше віків учинив спасіння посеред землі. Ти розділив силою Твоєю море, Ти знищив голови зміїв у воді, Ти розбив голову дракона, дав його на поживу людям ефіопським, Ти відкрив джерела і потоки, і Ти ж висушив великі ріки. Твій день і Твоя ніч, Ти створив зорі і сонце, Ти поставив межі землі, і Ти ж установив літо і зиму. Згадай це, ворог зневажає Господа, і люди нечестиві ображають ім'я Твоє. Не віддавай звірам душ тих, що прославляють Тебе, душ убогих Твоїх не забудь до кінця. Подивись на завіт Твій, бо всі темні місця землі наповнились домами беззаконня. Нехай не повернеться смиренний осоромленим, принижений і убогий, нехай прославляють ім'я Твоє. Встань, Боже, захисти діло Твоє. Згадай зневажання Тебе від беззаконного кожен день. Не забудь голосу тих, що благають Тебе, бо гординя тих, що ненавидять Тебе, підіймається проти Тебе завжди. Сімдесят восьмий псалом. Псалом Асафа. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну. Кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним. Розлили кров їх, як воду, навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватись на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє? Вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імені Твого не призивають. Бо вони поглинули народ Твій і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам милість Твою, бо дуже зубожіли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого. Визволи нас, Господи, і очисти гріхи наші ради імені Твого. Щоб не сказали язичники, де Бог їх. Нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених. Могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть. Семикратно поверни в серце ворогам нашим наругу їх, якою вони зневажили Тебе, Господи. А ми, народ Твій і вівці стада Твого, будемо вічно прославляти Тебе і з роду в рід сповіщати хвалу Твою. 79-й псалом. Начальнику хору на музичному інструменті Шошані Єдув. Псалом Асафа. Пастирю Ізраїля, поглянь, ти, який водив Іосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися. Перед Єфремом, Веніаміном, Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки будеш гніватись на молитву рабів Твоїх? Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи, Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс ти, Господи, виноградну лозу,
прогнав народи і насадив її. Ти очистив місце для неї, зміцнив корінні її, і вона заповнила землю. Гори покрилися тінню її, і віття її стало, як у кедрів божих. Вона простягла паростки свої аж до моря, і віття свої до ріки Євфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього? Обриває його кожний, хто йде дорогою. Підриває коріння його вепр лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь з небес, Боже, і подивись, завітай у виноградник цей, і охорони його, бо його насадила правиця твоя і сина людського, якого ти виростив для себе. Спалено його вогнем і порубано його, від грізного погляду лиця твого загинуть. Але нехай буде рука твоя над мужем правиці твоєї і над сином людським, якого ти укріпив для себе. А ми не відступимо від тебе. Оживи нас, і ми будемо призивати ім'я твоє. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця твого, і ми спасемося. Псалом 82. Пісня Псалом Асафа. Боже, хто подібний до тебе? Не мовчи і не будь спокійним, Боже. Бо ось вороги твої зашуміли, і ті, що ненавидять тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу твого і радяться проти святих твоїх. Сказали, підемо і винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Змовились і однодушно уклали союз проти тебе. Сини Єдоми і Смеїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Амон, Амалик і Филистимляни із людьми тирськими. І Ассур пішов з ними. Вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як з Мадіамом, Сесарою та Іавимом біля потоку Кисана, які були знищені в Аендорі, і стали гноєм для землі. Зроби з ними та князями їхніми, як Зоривом, Зивом, Зевеєм і Салманом, вельможами їхніми, які говорили, візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що опалює гори, так пожени їх бурею твоєю і гнівом твоїм приведи їх у замішання. Покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені твого, Господи. Нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і з соромом своїм загинуть. І нехай узнають, що ім'я тобі, Господь, і що ти єдиний Всевишній на всій землі. 84-й псалом. Начальнику хору псалом синів Кореєвих. Господи, ти змилувався над землею твоєю, повернув з неволі синів Якова. Ти простив беззаконня народу твого, покрив усі гріхи їх. Ти спинив увесь гнів твій і відвернувся від гніву ярости твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів твій проти нас. Чи ж довіку будеш гніватись на нас? Невже ж продовжиш гнів твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався тобою народ твій. Яви нам, Господи, милість Твою, і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. 85-й псалом. Молитва Давида. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, бо я немічний і убогий. Охорони душу мою, бо я відданий тобі, Боже мій, спаси раба твого, що уповає на тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до тебе кожного дня. Звесели душу раба твого, бо до тебе я підношу душу мою.
бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене, Боже. Немає між богами такого, як Ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Усі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий і твориш чудеса, Ти Бог єдиний. Настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє у страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і прославлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив душу мою з пекла найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не мають Тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний. Зглянься на мене і помилуй мене. Дай силу рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї. І покажи на мені ознаку милости Твоєї, щоб побачили ненависники мої і посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і утішив мене. 87-й псалом. Начальнику хору на Махалав для співу. Повчання Ємана Єзрахіта. Псалом синів Кореєвих. Пісня молитва. Господи, Боже спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого. Бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилось. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став, як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких Ти вже не згадуєш, і які від руки Твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість Твоя, і всі хвилі Твої навів Ти на мене. Віддалив Ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі і не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя, взивав до Тебе, Господи, весь день, підносив до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса? А чи мертві воскреснуть і прославлятимуть Тебе? Хіба розповість, хто у гробі про милість Твою і про істину Твою у погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої і правда Твоя у землі забуття? Я ж до Тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить Тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знемів. По мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене. Оточили мене, як вода, весь день облягли мене всі вкупі. Віддалив Ти від мене друга і ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. 90-й псалом. Хвалебна пісня Давида. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе Тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить Тебе, і під тінню крил Його Ти надійно спочиватимеш. Обороною Тобі буде правда Його. Не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Упаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх.
На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспида і Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо, каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. 93-й псалом. Псалом Давида у четвертий день тижня. Боже помсти, Господи Боже помсти, яви себе. Встань, судде землі, дай відплату гордим. Доки, Господи, доки нечестивці будуть вихвалятися. Вони говорять неправдиві слова, величають себе усі, що чинять беззаконня. Народ твій, Господи, поневолили і гноблять насліддя твоє. Вдовиць і сиріт уморюють і пришельців убивають і кажуть, не побачить Господь, не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму, той, хто створив вухо, чи не почує, і той, хто створив око, чи не побачить, той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас? Знає Господь замисли людські, що вони марні. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечестивому викопають яму. Бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого. Бо в суд прийде правда, і за нею прийдуть усі праведні серцем. Хто стане за мене проти злочинців? І хто стане за мене проти тих, що чинять беззаконня? Якби б Господь не поміг мені, то скоро зійшла б до пекла душа моя. Коли я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість Твоя, Господи, підтримувала мене. Коли ж намножувалися скорботи у серці моїм, Твоя втіха насолодою наповнювала душу мою. Чи допустиш Ти, щоб поблизу Тебе постала оселя розбійників, що чинять насильство наперекір закону? Вони натовпом нападають на душу праведника і кров неповинну судять. Але Господь – захист мій, і Бог мій твердині надії моєї. Він поверне на них беззаконня їхні, і злочинством їхнім погубить їх, знищить їх Господь Бог наш. 101-й псалом. Молитва скорботного, коли він у печалі виливає перед Богом благання своє. Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене в день, коли я в скорботі. Прихили до мене вухо Твоє в той день, коли призву Тебе, скоро вислухай мене. Бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли. Я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став як сова на руїнах. Не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву Твого і ярости Твоєї Ти підніс і кинув мене. Дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сіоном, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час. Бо раби Твої полюбили і каміння його, і жаль їм руїн його. І будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї. Бо відбудує Господь Сіон, і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних, і не відкине благання їх. І буде написано про це для поколінь майбутніх,
і люди, що народяться, будуть хвалити Господа. Бо він прихилився з висоти святої своєї і поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, щоб прославляли ім'я Господнє в Сіоні і хвалили його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи і царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, твої літа в роді родів вічно. На початку ти, Господи, землю створив, і небеса – діло рук твоїх. Вони загинуть, ти ж існуватимеш. Вони, наче риза, постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа твої не скінчаться. Сини рабів твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем твоїм повік. Сто сьомий псалом. Пісня. Готове серце моє, Боже, готове серце моє. Буду співати і прославляти у славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано. Буду славити тебе, Господи, між народами. Буду оспівувати тебе серед племен, бо вище небес милість твоя і до хмар істина твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава твоя, щоб спаслися усі улюблені твої. Спаси правицею твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем – сила глави моєї, Іуда – скіпетр мій, Моав – умивальна чаша моя, на Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто? Хто приведе мене до Єдома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо сил, він знищить ворогів наших. 114-й псалом. Я люблю Господа, він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене. Я зустрів скорботу й утиски. Тоді я призвав ім'я Господнє: Господи, спаси душу мою. Милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят. Я знесилився, і він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Ти, Господи, спас душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих. 120-й псалом. Пісня ступенів. Звів я очі мої у гори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутись, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь – охорона твоя, Господь – покрова твоя на правиці твоїй. У день сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою. Господь охоронить вхід і вихід твій віднині і навіки. 122-й псалом. Пісня ступенів. До тебе, що перебуваєш на небі, зводжу очі мої. Як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого,
аж поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження. Надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. 123-й псалом. Пісня ступенів Давида. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився на нас. Вода б затопила нас, потоки залили б душу нашу, бурхливі хвилі води прийшли б над душею нашою. Благословен Господь, який не дав нас на здобичу зуби їхні. Душа наша, як пташка, вирвалася із сітки тих, що ловили. Сітка розірвалася, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю. 124-й псалом. Пісня ступенів. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сіон, що стоїть вічно. Гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині і навіки. Бо не залишить Господь жезла нечестивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій, Господи, добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня. Мир на Ізраїля. 129-й псалом. Пісня ступенів. Із глибини взиваю до Тебе, Господи. Господи, почуй голос мій. Нехай будуть вуха Твої уважні до голосу благання мого. Якщо на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто стоїть? Але у Тебе прощення. Нехай благоговіють перед Тобою. Ради імені Твого я надіюся на Тебе, Господи. Терпіла душа моя у слові Твоїм. Уповає душа моя на Господа. Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі нехай уповає Ізраїль на Господа. Бо у Господі милість і велике у Нього визволення. І Він визволить Ізраїля від усіх беззаконь його. 139-й псалом. Начальнику хору. Спаси мене, Господи, від людей лукавих. Захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гостять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника. Захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємну сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти, Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сило спасіння мого. Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого. Не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх. Нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і у безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним. І будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. 140-й псалом. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх.
Нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене. Єлей же слів грішника нехай не намастить голови моєї. І молитва моя проти злодіянь їхніх. Пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї. Охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що її наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з Тобою її перейду. 141-й псалом. Повчання Давида. Молитва його, коли він був у печері. Голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся. Розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не упізнавав мене. Не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав: ти – надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи із темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. 142-й псалом. Коли його переслідував син Авессалом. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, топтав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і упав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої. Душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій. І не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Кажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю знищ ворогів моїх і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. 143-й псалом. Псалом Давида проти Голіафа. Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і спаситель мій. Він щит мій, і я надіюсь на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти являєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них? Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене із вод великих, із руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого, від меча лютого,
визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані і прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті. Нехай множиться тисячами вівці на пасовищах наших. Нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є, блаженний народ, у якого Господь, Бог його.